радості вітати. Я Дмитро Нальотов, депутат Верховної Ради від партії «Слуга народу», мажоритарник із Полтави. Поруч зі мною Олександр Руменко, це директор Полтавського інституту юридичної академії імені Ярослава Мудрого, кандидат юридичних наук. Сьогодні ми презентуємо один із наших проєктів – Центр захисту бізнесу та інвестицій. Одразу скажу, це не єдиний наш проєкт, але саме цей проєкт спрямований на підтримку бізнесу. Як виникла ідея створити цей проєкт? Під час передвиборчої кампанії ми поставили перед собою пріоритет на спілкування з людьми, спільнотами, а не на візуальну рекламу. Під час спілкування ми отримали достатньо широкий зворотній зв'язок по різній проблематиці, по стану справ. Спілкуючись з асоціаціями, такими як Полтавська асоціація бізнесу, Полтавська міська рада роботодавців, до речі, я бачу присутні зараз представники, питання захисту бізнесу підіймалося дуже часто, так само, як і питання заведення у місто інвестицій без так званої корупційної рентри.